В Австралії навчились транспортувати донорське серце у спеціальному боксі. Завдяки новій технології орган не заморожують, як зазвичай. Серце прибуває до лікарні тепле і навіть б'ється, що дозволяє лікарям краще оцінити стан донорського органу. Про технології, що використовуються поки лише в одній країні світу, розкажемо в нашому сюжеті. Пожертвоване серце прямує до лікарні Сент-Вінсент, що в Сіднеї. З 2014 року тут використовують унікальний спосіб доставляння. Зазвичай орган охолоджують, але ця коробка дає змогу зберігати серце теплим, і воно навіть пульсує. Це значно збільшує час на дорогу. Замість того, щоб класти серце в контейнери з льодом, ми поміщаємо його в середовище, де в серце надходить тепла, насичена киснем кров. Це дає змогу серце реанімувати, дає йому змогу битися, і ми можемо візуально його оцінити, провести деякі аналізи крові. А потім, поки воно в цьому апараті, ми можемо, так би мовити, побачити, чи можна його пересаджувати. Пристрій тут використовують уже ось як 8 років. Він допоміг збільшити кількість операцій, бо в контейнері можна доставити навіть серце від донорів, у яких зупинився кровообіг, але не настала смерть мозку. Поки що Сент-Вінсент – єдина лікарня, де використовують цю технологію. Лікарі кажуть, що список треба розширити. Нові умови для донорського серця в коробці, а також інший спосіб пересаджування серця пацієнтові поліпшують результати операції, а також запобігають ускладненням після трансплантації. 57-річний Рос Тріподі – один із тих, кому допомогло серце в коробці. До цього він покладався на складний апарат, який переганяв кров тілом. Але через нього він майже не міг взаємодіяти із зовнішнім світом. А тепер після трансплантації він живе наповну і навіть підкорив у штаті Новий Південний Уельс гору Костюшко. Каже, що пристрій значно скоротив час очікування органа. Мені казали, що в середньому треба чекати від 6 до 9 місяців. Я думав, що це буде довго, але все виявилося просто і швидко завдяки серцю в коробці. Лікарі також кажуть, що колись можуть з'явитися альтернативи трансплантації. Приміром, надруковані на 3D-принтері частини органів, у виготовленні яких використовуватимуть клітини пацієнта. Це знизить ризик відторгнення. А поки що рятувати хворих допомагають такі ось винаходи.